На сегодняшний момент у меня получается 10 детей, из них 4 родных и 6 приемных. Двое из них старшие, родной старший сын и приемный сын, они у нас сейчас 19-20 лет, служат, один в Харькове, второй у нас был на взятии Херсона, сейчас их перекинули на Мелитополь. 5 років тому жінка з чоловіком взяли до родини хлопчика з інтернату. Валентина говорить, вже тоді знали, що у нього є молодші брат та сестра. Дітей передали під опіку рідного дядька. Ми знали про те, що существують ще брат і сестра, і ми намагалися навести контакти, але, виходить, Пашу віддали в інтернат, а двох молодших забрав дядя під опікунство. І на той момент служба по ділам дитинного Одеси вирішила, що з дядею, це як прямий родственник, да, їм буде краще, ніж в прийомній, може бути, сім'ї. Пройшло 5 років, і все-таки ми прийшли до того, що з дяді зняли опікунство по доволі різким причинам. І я рада, що діти можуть бути тепер з нами, і наша сім'я з'єдниться. 6 грудня Валентина забрала до родини 16-річну дівчинку Наталію. На її брата Сашка ще збирають усі необхідні документи. На протяжении 5 лет семья соединится, и от старшего приемного брата, которого мы знаем, еще двое детей, брат и сестра, наконец-то приходят к нам в семью. Наталья уже у нас, брат будет немножечко позже, потому что на него готовится документ, что не хватает часть оригинального документа именно по нему. Жінка говорить, під час повномасштабної війни процеси з усиновлення дітей уповільнюються. Во время войны программы вообще перестановились и были заморожены, потому что люди не могли не просто сдать или сделать сейчас документы. Ведь у нас уже сами видите, да, и ЦНАПы не работали, и очень много, потому что это город боевых действий. И надо собрать очень большой пакет документов. Это пройти психолога, нарколога, справка о несудимости, медицинский. Не только ты, вся твоя семья должна пройти. Помимо мужа, еще все дети должны предоставить возможность, пройти всех, что они здоровы, что они ничем не заболевают. Обычно в этих районах сейчас нет света и интернета вообще нету. Мы с собой брали принтер, ноутбук, аккумулятор для того, чтобы это можно было сразу на месте набрать какой-то документ, распечатать, поставить печать и поехать дальше. Коли Наталія дізналась, що її хочуть взяти до родини, в якій 5 років вже проживає старший брат, відразу ж погодилась. До цього я проживала в Онесенський район, селище Братське. Мені позвонили з Новоодеської служби, там, де нами займаються. Сказала, що є родина, яка хоче мене всиновити. Сказала, що в цій родині вже проживав мій старший брат. То я, в принципі, відразу погодилась. Ну, якби це була якась друга родина, я б ще подумала. А так як тут проживав мій старший брат, то я зрозуміла, що погодила. Це моя кімната. За тиждень Валентина з дівчинкою подали заяви на відновлення усіх важливих документів та оформили паспорт. Наталія допомагає жінці волонтерити та вже займається підготовкою до ЗНО. 16 лет у ребенка нету IT-паспорта. У нее ничего нету, кроме свидетельства о рождении, идентификационного какой-то, ни медицинской книжки, ни оригинал смерти родителей обоих. То есть, как бы, это... хаос небольшой. За ці 4 дні ми разом успіли зробити, упакувати подарунки, їх розібрати. Ми навіть гуманітарку в місті переносили, грузили. Ми робили документи разом. Сьогодні ми скуплялись. А, це мене ще позаписувало на додаткові уроки, це я до вчителів ходю. Старший брат сидить. Якщо чесно, я його узнала по його причоски. Вона за це все время так і не помінялась. Дівчинка розповідає, чекає зустрічі зі старшим братом, який зараз у лавах Збройних сил України, та на воз'єднання із молодшим. Тоді вся родина буде разом, говорить Наталія. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.